Як ми вже повідомляли, вперше за участю національної збірної України стартує волейбольна Євроліга. Зустрічі розпочинаються вже сьогодні. В манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання помірюються силами чоловічі збірні з Данії, Ізраїлю, Угорщини та України. Матчі з волейболу відбуватимуться впродовж 3 днів – з 9 по 11 червня. З цієї нагоди в обласному центрі Прикарпаття прозвітував і голова Федерації волейболу України Михайло Мельник. За його словами, за рік роботи вдалося зробити чимало, а саме перезавантажити роботу національних збірних команд України, відновити студентський та шкільний волейбол. Одним із завдань на наступний рік очільник федерації ставить популяризацію масового волейболу в містах та селах, а також розвиток першості України. В 22-му звітному конгресі федерації взяли участь голова обласної ради Олександр Сич, представники обласної федерації, делегати з різних областей України. Нам вдалося залучити в Україну і успішно провести низку міжнародних змагань. Тур відбору на чемпіонат Європи був у 17. Чемпіонати Східноєвропейської волейбольної зональної асоціації ЄВЗА з пляжного та класичного волейболу. Організувати міжнародний турнір чоловічих національних збірних, про який я вже згадував. Пляжний. У внутрішніх змаганнях нами засновано розіграш Суперкубка України. Вдалося збільшити вдвічі кількість команд-учасниць у чоловічій вищій лізі, відродити жіночу вищу, не скорочуючи дитячої ліги. Разом з Комітетом фізвиховання і спорту Міністерства освіти та науки заснувати шкільну лігу, в якій змагались команди учнів загальноосвітніх навчальних закладів, шкіл. Я переконаний, що якщо буде так в кожному селі, або майже в кожному, як було в часи моєї юності і мого дитинства, що ти міг півдня простояти біля церкви чи біля школи, і аж в кінці дня потрапити на площадку, і тебе там ставили десь ззаду, подавати м'ячі, ти був безмежно радий. Якщо буде такий спортивний волейбольний психоз в містах і селах України, у нас волейбол буде на високому рівні.